Розкопки у Севастопольському парку Дніпра розпочали ще у травні 2020-го. Тоді археологи припустили, могила Олександра Поля може знаходитися на місці колишньої Лазарівської церкви. 4 місяці роботи видалися плідними. Археологи знаходили могили та склепи містян і священнослужителів. І ось нарешті головна знахідка. Ми відправили 15 скелетів, відправили фотокартки. У нас його 4 фотокартки збилося поля і попросили антропологів і археологів знайти серед 15 скелетів останки людини, яка буде схожа на ті, що зображена на фотографії. І ось один прекрасний момент, роздався дзвінок з Академії наук, з Інституту археології, сказав, так, в склепі номер 2 знаходилися останки людини, яка дуже сильно, майже ідеально підходить для ідентифікації як останки Олександра Миколаївича Поля. Дослідивши біографію Поля, фахівці з археології, антропології та історії дійшли висновку. За життя Поль мав такі ж самі патології, які виявили у знайденого скелета. Патологія пальців правої руки пов'язана з частим писанням. Сколіоз пов'язаний з сидінням і заняттями в незручних умовах. У людини є патологія ключиці, патологія хребця, пов'язана з перенесенням тяжесті. У людини є комплекс вершника. Серед фактів, які вказують на те, що це Поль, форма черепу та одна нога коротша за іншу. На ліву ногу він наступав менше, це видно по костям, по сумінним експертам. І от навіть є його ботинки, от правий і лівий. Видите, от правий стерт намного більше, видите, а лівий менше. Это его родные ботинки. То есть в том, что он когда шел, он на левую ногу побольше прихрамывал. Щодо особистості Поля, археологи робили припущення раніше, коли знайшли парне поховання чоловіка та жінки. Але згодом дослідники спростували цю інформацію. Наразі археологи, історики та антропологи майже 100% впевнені у знайденому склепі Поль. По всем как бы описаниям, историческим свидетельствам, крест, который был на могиле Александра Николаевича, он был сделан из черного лабрадора. Это такой как бы, ну это не полудрагоценный, а достаточно ценный камень. И вот конкретно на его могиле мы нашли обломок этого креста. У подальшому прах Поля перепоховають. Його меморіал планують встановити в Севастопольському парку Дніпра. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».